Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайка, пишіть коментарі, підписуйтесь, обов'язково, переможемо разом. Президент Литви Гітанас науседа заявив, що корупція в Україні має значний вплив на країни заходу під час ухвалення рішень про постачання зброї Києва. Своєрідна відповідь Єрмаку, який нещодавно звинувачував захід в тому, що контрнаступ повільний, бо не дають достатньої зброї. Це важлива причина. Це дуже важлива причина. Підкреслив науседа за його словами, оскільки ті держави, які Надають підтримку Україні, є демократичними державами, отже, вони повинні враховувати настрої свого суспільства та думку виборців. Уявіть, що виборці в тій чи іншій державі бачать, що в країні, на яку спрямована допомога, відбуваються помітні дуже корупційні скандали. Сказав він. На осада заявив, що це величезний удар по репутації цієї держави. В свій час Бутусов все правильно писав Єрмак. Звільнив Баканова та Вендіктову та отримав контроль за всією правоохоронною системою. Зеленський віддав Єрмаку. Ось владу та своє приобрання звільнення з посади голови СБУ Івана Баканова та відсторонення від посади генерального прокурора Ірини Венедиктової означає початок виборчої кампанії Володимира Зеленського. Виконуючим обов'язки генерального прокурора, призначено заступника генпрокурора Олексія Симоненка одного з найзаможніших по декларації силовиків, чиї статки багатократно перевищують його зарплату за усі роки знаходження на держслужбі. А виконуючим обов'язки голови СБУ Василя Малюка прибирати. Баканува й Діктову, звичайно було за що, але Лі Куан ю казав, що для боротьби з корупцією президент має саджати своїх друзів у тюрму, а не тихенько міняти одних керованих на інших ще більш ручних. Які перші висновки від кадрових змін Володимира Зеленського Перше, люди Єрмака Татарова за цього вечора контролюють генпрокуратуру Симоненко, службу безпеки Малюк, державне бюро розслідування Сухачова, бюро економічної безпеки Мельник, головне слідче управління Нацполіції Цуцькірі. Дзем, тобто фактично, майже все повністю слідство та весь контроль за слідством у вигляді процесуального керівництва у державі, а також контролю судів та усіх державних установ зосереджені відтепер в одному кабінеті в руках однієї людини Олега Татарова, який виконує вказівки Єрмака та Зеленського. А в руках Єрмака тепер і силовики, і Верховна Рада, і уряд, і контроль за судовою владою. І всюди він тепер ключовий комунікатор, який готує для президента основний зміст та основний текст. Друге Єрмак та, та Татаров усунули усіх конкурентів у боротьбі за дахування олігархів, судових справ, контрабанди, обналу та усієї іншої тіньової економіки. Тепер не треба домовлятися та ділитися одна каса. Третє, поки генпрокурором була Венедиктова, Єрмак та Татаров не хотіли призначати керівником спеціалізованої антикорупційної прокуратури переможця конкурсу Олександра Клименка. Бо для контролю Клименка, який на корупційній справі розкрадання квартир на Згандії напрацював матеріали проти Татарова, потрібен повністю свій генпрокурор, який має. Права втручатися у деяких випадках у роботу керівництва САПа, як відомо, саме Олексій Симоненко був єдиним із прокурорів, запрошений у війське коло друзів на день народження Олега Татарова у ресторані, яке відзняли журналісти у 2021 році. Тепер Семоненко починає офіційно здійснювати процесуальне керівництво у справі свого друга і учасник розкрадання квартир Нацгвардії України Татарова тримав від зеленського персонального адвоката у вигляді Кашенькового виконувача обов'язків генпрокурора. Тепер у всі справи по слугах народу та по офісу президента, як це сталося по татарову, будуть докладатися татарову миттєво і будь-які питання треба буде вирішувати саме з ними. Четверте, очевидно, концентрація влади потрібна Володимиру Зеленського для контролю суспільства та фінансових потоків та для того, щоб переобрати таку саму єрмаково-татарівську владу на наступних парламентських та президентських виборах. Причому Татаров сьогодні отримав більше повноважень ніж мав би при Януковичі його шеф Захарченко. Огидно, що татаров незаконно призначений в офіс президента у порушення закону про люстрацію. Зараз має владу, про яку навіть не міг мріяти, коли разом з Захарченком розганяв майдан. П'яте ми не знаємо. Зараз весь комплекс питань, яким Зеленський пов'язаний з ярмаком. Але очевидно, що серед причини таємничі перемовини з представниками РФ Омані, це усяжне перемир'я і Вагнер Гейт і захист Абрамовича від санкцій захисту і захиста Коломойського та списання його боргів та інші спільні рішення. Тому така мон. Монополізація влади в руках угрупування Єрмака Татарова не має нічого спільного з державними інтересами. Шосте Володимир Зеленського сю владу у державі замкнув на одну кнопку кнопку виклику Єрмакан. Це дозволяє економіти час для доповідей, спокійно приймати голівудських акторів та робити ранкову зарядку. Але це велика небезпека для держави. Великий потік війни, економіки, політика, держутворення заганяється у вузьку щелину у дворях та у кишенях Єрмака і Татарова та їхнього оточення. І не єрмак. Тут проблема небезпечною проблемою стає відсутність розуміння у президента. До зустрічі друзі ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.